тема про юніт-тести і про Swift в кінці. Ще коротко я покажу, як це все досить просто налаштовується у нас на Jenkins. Тепер коротко про те, про що ми будемо нині говорити. Коротко обговоримо, що таке юніт-тести, нащо їх писати, може їх не треба писати, в деяких випадках справді не треба писати. Далі перейдемо до нашої головної теми про Swift, про юніт-тести саме у Swift на iOS. Декілька слів також буде про UI-тести, оскільки їх пропустити просто неможливо, якщо говоримо про юніт-тести на Swift. Ну і в кінці, як я вже говорив, буде семпл про Jenkins. Відповідно, що таке юніт-тести? Це є автоматичні тести, які перевіряють ваш код. Тобто частину вашого проєкту або частину коду, методи, функції, чи все гаразд, чи вони відповідають expect результатам і таке інше. Навіщо пишуть юніт-тести? Ну, очевидно, їх пишуть для того, щоб шукати баги. Я для себе ще виділяю наступних три пункти, але тут можна зробити цілу окрему презентацію про те, навіщо нам взагалі ті юніт-тести здались. Якщо коротко, то ще три пункти від мене. Це є дизайн, тобто якщо ви пишете юніт-тест, то або ви знаєте, що певний код буде покритий юніт-тестом в майбутньому, або ви пишете перший юніт-тест, а потім код, то вже в головній програмі код у вас виглядає гарніше, сама архітектура, вона відповідає певним нормам, щоб потім в майбутньому або вже зараз впихнути в код якісь певні моки, підставити певні дані, відповідно зберігається певний рівень абстракції. Також юніт-тести надають додаткову документацію, тобто коли у вас є документація до методу, ви відповідно описуєте ще юніт-тест, цього вже більш-менш достатньо для того, щоб зрозуміти, що це за метод, не відкриваючи його. Також юніт-тести спрощують дебагінг, тому що в деяких випадках вам не потрібно генерувати величезний набір вхідних даних, щоб зрозуміти, де у вас проблема. Більш того, в кінці можна перевірити, чи баг пофіксений. Коли пишуть юніт-тести? Ну, очевидно, в ідеальному світі їх пишуть перед тим, як писати код. Так, Андрій. Добре. В ідеальному світі їх пишуть перед тим, як писати основний код, але зазвичай їх пишуть вже, коли код є стабільний, коли є що тестувати, тобто інколи буває так, що тестувати взагалі нема чого. Тобто от у вас тільки UI-на аплікація, там 2-3 методи, яких взагалі неможливо тестувати. Або в гіршому випадку, коли у вас нема на це часу. Тобто коли у вас є вільний час на це, або коли клієнт готовий бачить в цьому певні плюси, і ви відповідно, у вас є вільний час, ви відповідно виділили estimate на це, і потрібно відповідно їх тоді писати. Також, якщо навіть у вас маленький проєкт на 2-3 місяці, інколи таке стається, що просто немає коли писати тести, то все одно є сенс виділити 1-2 дні, щоб їх писати, тому що ті, хто будуть дописувати той проєкт за вас, а в гіршому випадку переписувати його пізніше на якусь нову технологію або ще, або рефакторити, то вони просто вам за то подякують в кінці. Що зазвичай тестують? Зазвичай тестують core-функціональність, тобто ті методи і функції, які найголовніші у вашому продукті. Utility, тобто екстеншені категорії, зазвичай вони мають певний вхідний набір даних і відповідно expected результати вже відомі наперед, і їх легше тестити. Те, що перебуває at high risk, тобто коли ви наперед знаєте, що оцей модуль буде переписаний там через місяць, то сьогодні є сенс його накрити юніт-тестами, щоб після того, як ви його перепишете, зрозуміти, що відламалося і що потрібно ще підфіксити. Ну і результат коду стабільний. Тобто, якщо у вас генератор рандомних чисел, то якби не сильно не тестишся. Ось на цьому етапі потрібно думати як QA. Тобто, що куди, як відповідно по тест-кейсах можливо пройтись, або щось таке.
Це останній слайд з теорії, тому не хвилюйтеся. Значить, щодо юніт-тестів потрібно застосовувати так званий fast approach. Це не моя задумка, а задумка з інтернету. Тобто тести потрібно, щоб вони відповідали п'ятьом наступним критеріям. Тобто тести повинні бути швидкі. Тобто вони мають виконуватися швидко. Якщо, моя особиста думка, якщо тест виконується там 2-3 хвилини, то він вже не юніт, а вже якийсь інтегрейшн, його потрібно перенести в інший сьют. Незалежні, тобто тести одне від одного не повинні залежати. Наступний пункт – це repeatable, тобто якщо тести повторюються, ну, я маю на увазі, якщо повторювати запуски, то результат має бути один той самий. В кінці тест повинен видати, чи він паснутий, чи він не паснутий, і відповідно тести потрібно писати у відповідний час. Тобто, якщо це test-driven development, то їх потрібно писати перед тим, як писати основний код. От, і тепер перейдемо до того, як виглядають тести у Swift і в iOS, в принципі. Тобто тут, незалежно від того, як ми, чи це буде Swift, чи це буде iOS, на початку створення проєкту в нас є можливість створити таргет, тобто окремий бінарник. От, по факту, юніт-тести в iOS, вони раніться в окремому бінарнику, в окремій аплікації. Ну, відповідно, при створенні проєкту є можливість доставити два останні чекбоксики. Ну, оскільки UI міняється з Xcode в Xcode, сьогодні це два останні чекбоксики, завтра це два перші чекбоксики. Тут факту потрібно вибрати, що це Include Unit Test, тоді у вас одразу створиться дві або одна, відповідно, скільки ви там виберете таргетів на юніт-тести. Якщо так сталося, що у вас немає юніт-тестів в проєкті, тобто при створенні тих чекбоксів не поставили, є можливість створити юніт-тест таргетів прямо з Xcode, коли вже проєкт відкритий. Ну, але зазвичай в кращому випадку у всіх вже юніт-тест таргет створений і там є тести, в гіршому випадку таргет створений, там тестів немає, є один семпл і все. От, і тепер, відповідно, семпл зазвичай містить один нащадок XE test case. Тобто XE test case – це є клас, від якого наслідуються всі інші тести. Тобто якщо у нас є якийсь клас і ми збираємося його тестувати, то є сенс створити нащадок цього класу, тобто XE test case з назвою тестованого класу і додати слово тест. Це найпростіше. Відповідно, ми створимо такий нащадок і вже у ньому будемо створювати тести. І саме оцей XE test case – це є клас, який написаний на Objective-C, і він з магією iOS, магією Plus, транслітерований в Swift. Ну і відповідно він має наступні методи, це є setup і teardown, вони йдуть у парі. Відповідно setup виконується, коли у нас тест починається певний, і teardown, коли закінчується. Що цікаво, setup і teardown мають ще свої класові версії. Тобто setup класовий, він викликається на початку усіх тестів. Тобто якщо XE test case містить декілька тестів, тобто він може містити 10, 20, 30 тестів, залежно від вашого бажання абстракції, то класовий setup буде запущений перед усіма тестами, відповідно, а класовий teardown буде запущений вже в кінці, коли всі тести пройдуть, тоді вже він буде запущений. Ну і загалом setup і teardown, вони існують для того, щоб налаштувати вашу систему для тестів. Тобто, якщо у вас там є певний клас, його потрібно створити, або моки створити, або підготувати систему якимось іншим способом до тестів, до цих тестів, то є сенс це все зробити в сетапі. У teardown, відповідно, зазвичай їх повертають все назад. Тобто система повертає до того самого стану, до якого вона була перед тим. Для цього це робиться? Це робиться для того, щоб зберегти незалежність. От, далі цікавим є метод addTeardownBlock. Я, якщо чесно, досить давно займаюся його розробкою, але час від часу інколи, як я бачу, є сенс проглядати документацію, бо там час в часу з'являється щось нове. От, addTeardownBlock, суть з цього,
суть зі всього є чимось новим для мене, тому що цей метод додає блок, який буде виконаний перед тірдауном. Тобто, по факту, ми можемо, є можливість в процесі виконання тесту зразу за собою підчищати хвости. Тобто, якщо у нас потім треба буде видалити якусь змінну, в кінці перевести її в ніл або ще щось, то можна додавати оцей блок. Ці блоки додаються в стек, і, відповідно, вже в кінці вони всі виконуються, починаючи з верхнього. Тобто, якщо ми додаємо 10 блоків, то першим виконується під 10, а потім так далі вже назад. Хвильку. От. Відповідно, наступні є ще є дві пропорті у цьому класі цікавих для нас. Це execution time allowance. Тобто, скільки часу виділяється на цей тест. Тобто, якщо тест буде виконуватися довше, ніж певний період часу, його просто зафейлить по тайм-ауту. І цікава є булівська змінна continue after failure. У випадку, якщо немає необхідності продовжити тест після першого фейла, тобто у вас є у Swift'і у вас є можливість наставити декілька чеків. Тобто, по факту, тест може містити набір чеків, набір перевірок, тобто чи такий експерт резалт, чи наступний, чи більше, чи менше, чи дорівнює, чи еквіл і тому подібне. Тобто, якщо перший чек упав, тоді воно далі продовжувати не буде. Ну, це випадку, якщо вона стоїть оця зміна в true. Ну і останнє це є measure. Це є для перформанс-тестів. Перформанс-тести ми розглянемо трохи пізніше, того зупинятися сильно не будемо. Сюди по факту передається блок і тоді вже виконується перевірка. Так, оце є найпростіший приклад тесту в Swift. Як ми бачимо, це є нащадок класу XCTestCase. Хорошим тоном є, я так думаю, хорошим тоном є зробити зміну System and the Test, тобто що ми будемо тестувати, її можна, в кращому випадку її ініціалізують в сетапі і видаляють в тірдауні, відповідно, щоб нічого не помінялося. Оскільки слайд малий, то ні сетап, ні тірдаун сюди не включений, все в кращих традиціях наліплено в тест. Відповідно, усі тести, вони мають починатися з самої назви тест. Тобто, якщо це тест, то він має мати починатися з слова тест. Далі зазвичай йде назва, і у назві хорошим тоном є включати що, коли і який expected result. Тобто, які є, тобто, не що буде відбуватися у тесті і який буде expected result. Відповідно, поганим тоном являється пронумерувати тести просто з нуля і далі, тобто написати тест 1, тест 2, тест 3, тобто без ніяких коментарів, нічого не зрозуміло, тому є сенс дати якусь нормальну назву. Далі ми бачимо створення самого класу і перевірку. Тобто це є основною перевіркою в Swift і в Objective-C. В Swift це у нас функції, в Objective-C це define, але по факту вони виглядають однаково, тому сильної різниці немає. Тобто XCT assert false, наступним параметром йде, що саме перевіряти, відповідно коментар, який буде підсвічений або в репорті, або в консолі, якщо expected result не співпав з actual result. Тобто, по факту, якщо тут у нас false, то, відповідно, ми очікуємо, що тут буде false. Давайте поглянемо детальніше, що у нас тут є. У нас тут є weather data, тобто, по факту, якась погода, температура 4, і метод звучить як isComfortableConditions. Виглядає так, що 4 – це не мало бути комфортним для людини, тому саме ми очікуємо false. Оцих от асертів, так званих, їх є досить багато в Swift'і реалізовано, і вони поділені по групах таким чином, що є false, true, тобто булівські значення,
ну, булівські перевірки, є перевірки на nil або не nil, ну і відповідно equal і порівняння. Цікавим є то, що також є перевірки на error, тобто якщо перевіряється, чи дана функція викидає певний error в процесі виконання. Ну і також є просто xct-fail, він фейлить без фейл-тест без жодних перевірок. Тепер, повертаючись до Boolean, потрібно, ну, якщо є вже зроблений певний інструмент для порівняння equal, тобто не потрібно використовувати Boolean, тобто не потрібно писати, що щось дорівнює чомусь, тоді це писати в true і таке інше. Тому що це потім генерує, якщо відбувається фейл, воно генерує неправильні, я б сказав, незручні для перегляду дані в репорті, і це просто незручно потім читати і зрозуміти, чому цей тест впав, а що саме сталося. Повертаючись ще сюди, про коментар, ну, тобто, потрібно завжди давати валідний коментар сюди, що сталося, чому, ну, чому цей тест впав. Ну, відповідно, репорт буде згенерований тоді неправильно, і, тому що equal замінено на true, і це буде просто незручно. Асинхронний код. Тобто, як і в будь-якому коді, зазвичай ми стараємося писати код асинхронним, щоб він був швидший щоб він був швидший і не перевантажити мейновий потік. Ну і очевидно, що цей код потрібно теж якось тестувати, і в Swift є інструмент, який називається Test Expectation. Ну, тут, відповідно, є сам клас для цього всього. Ми оголошуємо, який саме expectation, даємо йому який description. Зазвичай той description потрібен для того, з тою самою метою, що і в попередньому кейсі, щоб генерувати правильний репорт, і щоб було зрозуміло, що саме пішло не так. Ну, відповідно, цей клас має основний метод, називається fulfill. Його викликають тоді, коли expectation задоволений. Ось, а в самому XCT-тест є wait, який, відповідно, зупиняє виконання програми в цьому місці, тобто в місці wait, і він чекає одного з двох, або відбудеться fulfill, або мене оцих 10 секунд. Ну, відповідно, можна наставити будь-який timeout. Ну, в розумних межах, звичайно. Декілька важливих речей тут. По-перше, fulfill можна викликати тільки один раз, тому що якщо його викликати декілька разів, то відбудеться exception. Ну, під нічого хорошого з того не вийде. І друге, ну, не обов'язково використовувати wait один раз. Тобто, якщо у нас є декілька expectation'ів, ну, відповідно, у нас є декілька асинхронних, ну, декілька синхронних блоків, які потрібно, щоб були виконані саме один за одним, то можна, відповідно, зробити декілька експектейшнів для них і викликати декілька вейтів. Тобто, зробити один експектейшн, почекати, поки він закінчиться, зробити наступний експектейшн, почекати, поки він закінчиться, і так далі. Ну, це можна діло комбінувати і об'єднувати так, як зручно. Цікавим є факт, що XCT Test Expectation має 4 нащадки. Це, ну, відповідно, вони вже написані на Swift, наскільки я розумію, тому що я знайшов їхній код в доступний в open source. Тобто цікавим є те, що, от, наприклад, цей NS Predicate Expectation, тобто він чекає, поки предикат перетвориться в true. Тобто вони перевіряють декілька разів, чи предикат перетворився в true, ну і тоді роблять fulfill, або відповідно воно впаде по таймауту. Те саме з NS Notification, тобто якщо є Notification Center, то ви можете відповідно зробити expectation, який чекає на те, поки прийде з NS Notification Center Notification. Схожим чином KVO і Darwin Notification. Тобто теж очікують, поки поки прийде певне повідомлення зі системи. Тепер повернемося до перформанс-тестів. Тобто
Перформанс-тести, вони не настільки поширені, і я б сказав, вони настільки поширені, тому що їх, ну, вони займають довше часу, по-перше, по-друге, якось інтерпретувати результати, ну, важче, тому що за ними потрібно слідкувати, вимірювати, скільки там цей метод ранився, скільки він ранився сьогодні, скільки він ранився місяць назад, це вже більш така важча робота. Але тим не менше, інструмент є, і про нього варто розказати. Тобто, зазвичай перформанс-тест виглядає отак, більше того, навіть є в самому семплі, як тільки ви створюєте тестовий таргет, в самому семплі є той перформанс-тест, тому так виглядає, ніби Apple закликає нас все-таки робити цей перформанс-тест. Я вам більше того скажу, віднедавна є перформанс-тест в UI-них тестах. Ось, і цікаво є те, що вони міряють, за скільки запустилась аплікація. Тобто, скільки часу пішло аплікації на запуск. Ось. Ну, до цього, я надіюсь, ми повернемося ще пізніше, але давайте тепер тут. Тобто, по факту, от конкретно даний метод вимірює, скільки часу пішло на виконання попереднього тесту. Ось, тобто, скільки часу пішло на оцей get weather і тому подібне. Ось, в останньому Xcode було додана можливість вимірювати не тільки час, тобто скільки часу пішло на виконання, а й скільки пам'яті було виділено під час виконання цього тесту, тому що перформанс це так виглядає не тільки про час, а й про пам'ять і про використання процесора, а також скільки меморі було записано на диск. Ось, це теж важливо і за цим потрібно час в час слідкувати, тому якщо у вас є перформанс-тести, то їх варто запускати час від часу. Тим не менш, хоча best practices говорять про те, що перформанс-тести не можна або не варто включати в основний таргет, тому що як я вже казав, вони раніться довше і просто вам віддаляють саме готовий артефакт. Тобто і пашка генерується довше, а толку з них не так вже й багато, тому що вони генерують зазвичай схожі результати одним з одним, і порівнювати перформанс-тести між білдами важче, ніж, я маю на увазі, що їх потрібно порівнювати між саме в термінах, тобто скільки пам'яті або скільки часу виконується той чи інший метод, саме в розрізі часу довшого, тобто місяць назад і сьогодні, або тиждень назад і сьогодні, тобто в день 10 разів перевіряти, скільки там програмується той чи інший метод, немає сенсу. Ось, і говорячи саме про перформанс, якщо ви вже бачите, що перформанс пішов униз, то є сенс використати вбудовані інструменти в Xcode, тобто зазвичай про це говорять, зробити профайл або запустити саму аплікацію, вона так і називається інструменти, тому як там, don't be confused. Ось, також не ігноруйте, якщо перформанс-тести впали, взагалі, якщо тести падають, то їх не варто ігнорувати, тому що ви знаєте, як це відбувається. Сьогодні впав один тест, ніхто не звернув уваги, через тиждень ще один, потім ще один, і вже 50% тестів фейлануті, і ніхто цим не займається, нікому немає цього діла. Ось тому загалом хорошою практикою вважається просто фейлити білд. Тобто якщо падають тести, то білд не просто стає unstable, білд стає failed. І все. Тому що зазвичай юніт-тести, вони покривають якусь базову функціональність, базову-базову. І якщо вже в базовій щось пішло не так, то, напевно, цей тест, цей білд не можна запускати навіть. Тобто, тому що він дефектний наперед. Наперед відомо, що там є дефекти, тому його рухати навіть не можна. Тому хорошою практикою вважається просто фейлнути білд. Так. UI-ні тести. Говорячи про юніт-тести в iOS, про юніт-тести в Swift, не можна оминути UI-ні тести хоча б декількома словами, тому
тому вони в мене тут теж є. Тобто, що таке UI-тести? Вони дозволяють користувач, ну, девелоперу взаємодіяти з UI-ними елементами в аплікації. Важливою відмінністю між звичайними юніт-тестами є те, що доступу до мейн-коду аплікації у вас не буде. Тобто, якщо в юніт-тестах ви можете зробити testable import і тоді вашу аплікацію, і тоді можна якось взаємодіяти з кодом, тобто залокейтити якийсь клас, там, ну, бо це ж очевидно, для чого ті юніт-тести є, в принципі, то в UI-них тестах такого зробити не можна, і, ну, і доступу до коду у вас не буде, тому що UI-тести – це є, як кажуть, окрема аплікація. І вона, тобто, як це відбувається? Ви запускаєте UI-тести, першим ділом білдиться сама ваша аплікація, а потім білдиться окрема аплікація для тестування. І, відповідно, вони обидвоє встановлюються на симулятор чи девайс, і тоді вже юніт-тест аплікація взаємодіє з головною аплікацією. Ось. Про це просто потрібно пам'ятати, тому що інколи хочеться щось насетапити додатково в головній аплікації з UI-них тестів, а ні, не можна. Якщо виникає така необхідність, то є сенс використати UI Application Class, тобто і XE UI Application Class для передачі параметру в головну аплікацію. І вже в головній аплікації, залежно від того параметру, ну, налаштовувати свою аплікацію саме для тестування. Ну, цього краще уникати, але якщо вже є така необхідність, то саме в цьому класі є такий інструмент. Там можна передати або environment параметр, або параметр саме процесу, ну, тобто щось таке. Ну, відповідно, крім того класу, я ще виділяю два інших класи. Там насправді є ще декілька класів, про які я говорити не буду, тому що про UI-тести можна зробити окрему презентацію і говорити годинами про те, як там все налаштувати і зробити. Тобто є ще UI-елемент клас, який відображає буквально кожен елемент в вашій аплікації. Це може бути кнопка, текст-філд, серч-філд, table чи інший UI-елемент. І, відповідно, UI-елемент query для того, щоб знайти той елемент. Ну, елементи можна шукати як по назві, тобто по тексту, який вони містять, або по accessibility identifier, тобто саме як це витягує accessibility. Ось. Ну, відповідно, як це зазвичай відбувається. Тест містить UI application, тобто ви створюєте інстанс UI application, кажете йому launch, і тоді вже можна витягувати з самого UI application оцим UI element query, самі UI елементи. На них можна тапати, вводити текст і таке інше. Єдине, про що я хотів би розказати, що саме в UI-них тестах вони вимагають певної архітектури. Тобто, оскільки тут вже потрібно думати не просто як iOS-девелопер або просто як інженер, тут вже потрібно думати як QA Automation. Тобто, оскільки ці тести вони вже більше відносяться туди, то склад розуму або навіть думка повинна бути наступна. До чого я веду? Я просто мав розмову з Automation QA-ми, я кажу, ну, то ж вон, UI-ні тести, є записувач цих ваших дій. Ну, в Xcode можна відкрити цей тест, натиснути спеціальну кнопку, вона виглядає як рекорд, тобто вона, напевно, так і називається. Ну і можна, аплікація запуститься, можна наклікати собі тих тестів, і ось, в гіршому випадку їх там ще можна накопіпастити, і ось все буде. А мені кажуть, Ігор, так воно не злетить, тому що якщо через рік або через півроку, в ліпшому випадку, якийсь Петя сяде і перепише UI, то тоді всі ці тести потрібно буде переписувати. Тобто супортити такий код буде дуже боляче. От не просто боляче, а мега боляче. Тому що рекомендується? Рекомендується перевести все на якусь архітектуру, хоча б якусь. В даному випадку, як це реалізовано у нас в проєкті, це є
тобто скрін архітектура, тобто кожен скрін, якщо у вас в аплікації є 10, 15, 20 скрінів, чудово, хай це буде 10-15 файлів, які будуть відображати скріни. І кожен, відповідно, скрін буде мати якісь ну, кнопки, тобто, відповідно, ви зможете сказати, будь ласка, цей скрін, дай мені цю кнопку. І коли він вам цю кнопку дав, ви скажете, окей, на цю кнопку давайте тапнемо на неї, або там введемо текст в цей текст field. Ось таким чином, коли у вас буде змінюватися UI, вам не треба буде ходити по всіх тестах і міняти оці X-паси, ідентифікатори ваших UI-них елементів і таке інше. Тобто потрібно буде все-таки, все, що потрібно буде, зайти в той скрін і просто змінити захардкоджене value в одному місці. Ось, це спрощує не тільки кодінг, супортінг, а потім ще в кінці це спрощує читання коду, тобто у вас збільшується readability. Про що я говорю? От є приклад одного того самого тесту. Тобто, як це виглядає? Тобто ми беремо UI application, витягуємо всі search філди в аплікації. Ну, очевидно, що перед тим аплікація була запущена. Ну і ми говоримо, будь ласка, дай нам перший search field, який знайдеш. Ну, в мене в аплікації не один, тому я сейф зробити ось так. Відповідно, в мене є цей search field. Далі я чекаю декілька секунд, щоб він появився, тому що після запуску аплікації ще може бути певний період часу, поки там все прогрузилося. Роблю на ньому tab, роблю пошук. Відповідно, в мене аплікація, вона по факту шукає міста, роблю пошук у ній. Ну, відповідно, перевіряю, чи там є один результат. Ну, надіємося, Львів один. Не завжди, але зазвичай. От. І відповідно, далі я роблю тап по одній целі. Тобто, по першій целі. От вона цела, от він тап. Ось так виглядає цей тест-кейс в тому випадку, як не варто робити. А ось як воно читається, коли ми відкриваємо і дивимося, як це здавалося б варто робити. Це не є панацея, але так воно виглядає набагато гарніше. Тобто ми беремо main screen, чекаємо, поки main screen появиться, робимо на ньому search, перевіряємо, чи search результатів є один, і тоді робимо tap на першому результаті. Відповідно, якщо завтра у вас table view перетворюється на collection view, або на якусь іншу колекцію, може у вас кастомний UI, хто його знає, якусь іншу колекцію, то це ну, не потрібно буде ходити по всіх тестах і змінювати оцей код. Все, що треба піти, відкрити main screen і там все поділити. Ну і відповідно, як це саме реалізовується оцей wait for existence? Wait for existence, він чекає, поки появиться сам main screen, і кожен screen, відповідно, має якийсь свій додатковий, ну, елемент, який його відділяє від інших. Тобто, якщо main screen, то це, скоріш за все, якийсь логотип, той самий search field, не знаю, в кінці кінців в нього може бути зверху напис main screen. От. Ну, відповідно, схожим чином реалізовуються переходи з скріна на скрін, тобто, якщо ми робимо tap on first result, то, скоріш за все, що цей метод мав би вертати там detail screen, ну, таким. Отаким способом. Відповідно, вже detail screen, ви вже маєте detail screen, там далі знову робиться wait for existence, чекаємо, поки detail screen прогрузиться, і тоді вже на detail screen робимо якісь певні дії. Так воно просто виглядає більш чітко і більш зрозуміло. Code coverage. Є така код-метрика, називається code coverage. Відповідно, це є відсоток коду, який покритий юніт-тестами. Ну, відповідно, всі хочуть, щоб цей відсоток був от чим побільше. От так от, чим побільше. Так вже сталося, що моя аплікація, оця тестова, яку я писав спеціально для цієї презентації, вона має 80% code coverage. І я б сказав, що це от більше, це вже, ну, це вже сильно, якщо заморочитися, то можна мати більше. Я б казав, що 80 це максимум. Чому? Тому що, відповідно, зусиль буде докладено надто багато, щоб покрити всі, от весь код тестами, а результату буде з того мало. Тому що 100% код каверидж, він не гарантує того, що все буде гаразд.
Ось краще зосередитись на тому, щоб покрити юніт-тестами найважливіші частини коду. Тобто view-контролери можна автоматично ігнорувати, тому що ну, там ж тільки UI, тому хай UI-тести займаються UI, ну, код-каверджем для цього. Ну, по факту, код-каверідж для UI-них тестів сюди теж включений, тому бачите, в мене досить високий відсоток. Але от request handler, він мав покритий бути на 100%, я так вважаю. Тобто, потрібно краще сконцентруватися на core-класах, на core-методах. Тут, якщо ще розгорнути, то можна зрозуміти, який метод покритий юніт-тестом. Більш того, можна провалитися в конкретний метод і зрозуміти, які конкретно стрічки покриті тестами. Ось, але як же я казав, 100% покриття не завжди гарантує те, що там немає багів, тому що те, що код раниться, це не означає, що він раниться правильно. Ось, а покриття саме говорить про те, що код раниться під юніт-тестами. Тепер, якщо ми переходимо до Дженкінса і говоримо про те, як це буде виглядати на Дженкінсі, то зазвичай це виглядає ось так. Я впевнений, що всі бачили Дженкінс, але якщо раптом хтось не бачив, то от він отак виглядає. Можемо пройти коротко. По лівій стороні у вас є номери білдів, відповідно. Якщо ви додасте юніт-тести, то нестабільні білди будуть позначені жовтим. По правій стороні просто додається новий графік. Конкретно в даному випадку це є JUnit. І відповідно він же показує, скільки тестів паснулось, скільки тестів фейлнулось. Відповідно, якщо ми маємо, тут конкретно є 10 тестів, я бачу, два з них вже фейлиться, другий білд підряд, ніхто нічого не робить, ну як це буває зазвичай. Ось. Ну, відповідно, можна провалитися в конкретний репорт. Це є конкретний репорт конкретного білда. Відповідно, два тести впали. Які тести упали? Як бачите, UI тести у мене нестабільні, з ними потрібно щось робити. Ну, відповідно, тут ще також є час, за скільки ці тести прийшли. 20 секунд всього. От. Як це все діло сетапиться? Все досить просто. Вам потрібно буквально дві тули. Це є JUnit плагін до Дженкінса і яка-небудь тула, яка конвертує лог, Xcode-івський лог в XML-формат, який буде відображати JUnit. Ну, конкретно на нашому проєкті цим займається ця тула, яка називається OCUnit to JUnit. Це є досить стара legacy тула, ну, вона у нас працює. Також для цього можна використати XCPretty. Ті, хто використовують якісь екстеншени до Xcode, з тим мали бути знайомі. Вона перетворює лог в просто дуже красиве відображення. Тобто, якщо у вас є страшний лог з Xcode, що от я білджу цей от файл і там от маса параметрів, то відно, то саме ця тула перетворює цей лог в щось, як то кажуть, readable, тобто це можна читати. Ну, відповідно, продвинуті сіньори вміють читати і такий лог, без всяких тулів, але якщо є XCPretty, то от, будь ласка. Ну, відповідно, цей XCPretty, він конвертує лог в XML. Відповідно, попри те, що ми встановили ці дві тули, потрібно ще додатково зробити два кроки – це оновити build-job, додати йому два нові степи. Тобто, якщо на build-степі потрібно додати новий скрипт, ну, це все лірика, відповідно. Тобто, який таргет, який симулятор, ну, можна рант, відповідно, на девайсі, але це вже інше. Який симулятор. Найбільш основним з цього всього є оця стрічка Xcode Build Test Without Building або буквально Xcode Build Test. Тоді Xcode Build буквально збілдить вашу аплікацію і зразу почне тестити. Ну, я використовую отак для того, щоб був менший лог оцей юніт-тестівський, тобто, щоб не включати в нього саме кроки білдження. Ну, відповідно, ось воно білдить.
відповідно, реальний тест, на якій схемі, на якому симуляторі. І це все записується в файл, а XCPRIT перетворює це діло в XML. Все, в кінці. Ну, ось. А вже наступний степ – це post-builds actions, потрібно додати один, щоб JUnit взяв XML-ку і відображив її на UI. От. Це, в принципі, все по Дженкінсу. Що, які аутками з того всього, що я тут вам наговорив. Якщо у вас вже є юніт-тести, і якщо вони раняться на Дженкінсі, то ігнорувати те, що вони фейляться, не варто, тому що, як я вже говорив, вони рано чи пізно просто, вони будуть фейлитися майже всі, і просто хтось каже, а вони так фейляться, давайте їх відключимо. І все, і щоб от, нікому не заважали. Другим пунктом, завжди старайтеся додавати юніт-тести, якщо це можливо. Тобто, навіть якщо у вас немає часу, клієнт їх не хоче, клієнту вони не потрібні, то все одно є best practice додавати юніт-тести, тому що вони додадуть як документацію до коду, так і спростять життя тим, хто будуть потім це діло писати, переписувати. Тому що, знаєте, як це зазвичай буває, приходить якийсь джуніор або хтось новий в команду, він каже, у вас проєкт треба переписати. Не питання, сідай, переписуй, але от тобі юніт-тест, вони не мають фейлитися. Все. Далі, архітектура, ну, це так дуже гучно для юніт-тестів, але все одно вона є важлива, тому що навіть якщо для звичайних юніт-тестів ваш код повинен відповідати тому, що ви пишете в головній програмі. Тобто, до чого я веду, якщо у вас є юніт-тест, то вам не має бути соромно його показати людям. Тобто, оцей тест я писав, тобто, та, от, дивись, який він класний. Тобто, я тут все розніс, тобто, я теж створив якийсь клас, якісь там підкласи. Більш того, можна створити свій нащадок, XCT-тест, оцього кейс, і теж, ну, і відповідно використовувати тільки його, якось його додатково налаштовувати, бо кожна аплікація, вона потребує свого налаштування. Тобто, код потрібен, мусить бути якісний як в тестах, так і в самій програмі. Ну, і очевидно, якщо що 100% coverage юніт-тестами, не варто його якось мати собі як таргет, тому що з цього не буде ніякого великого толку. Ось. Це, в принципі, в мене все. Тобто, от, я впевнений, що у вас залишилось досить багато питань, тому що я хотів би так думати, тому що overview було досить швидким, про UI тести взагалі можна зробити окрему презентацію, і я хотів би вас заохотити це зробити. Тому зараз я відкрию до ваших питань. Та в мене є запитання. Дякую за презентацію для початку. І таке запитання більше стосується UI-них тестів, не юніт-тестів. Наприклад, у нас є якась досить велика аплікація і досить якийсь такий довгий флоу, і в кінці того флоу нам потрібно покрити екран UI-тестами. Нам потрібно UI-тести писати також проходження шляху до цього екрану, чи можна якось запустити ці UI-тести якби відразу з цього екрану? Ага, конкретний, запустити сходу конкретний екран. Ну, я впевнений, що така можливість є. Ну, все залежить від того, які вхідні дані потребує цей екран. Якщо цей екран, ну, можна якось замокати наперед, я маю на увазі, ну, припустимо, що це є якийсь edit, ну, edit profile, ну, і там, відповідно, є 10 текст-філдів. Тоді, по факту, в головній аплікації, я впевнений, що можна, тобто, я не є сильно спеціаліст в UI-них тестах, але я можу вам порадити, я так думаю. Тобто, тоді в саму аплікацію можна передати параметр, який конкретно скрін відкривати. Ну, я маю на увазі, оцей XCUI application, він має певні параметри, там буквально ключ значення можна передати,
І тоді вже в головній аплікації це діло захендлити і зрозуміти, ага, це тести, а який хочуть скрін, а оцей. Окей, будь ласка, от вам цей скрін. Ось, тобто буквально запускати, ну, це, наскільки я розумію, це потрібно вже робити з головної аплікації. Добре, дякую. Ну, ще було якось питання. Я ще, може, тут додавлю зразу. У нас на одному з попередніх проєктів працювали таким чином, що був функціонал діплінків. Ну, це, наприклад, стосується безпосередньо нотіфікейшенів. Так, коли приходить, відповідно, потрібно відкрити якийсь конкретний скрін в програмці. І зразу ж цей механізм використовувався для UI-них тестів, щоб пришвидшити такий шорткат до потрібного скріна. Можна так поєднати і корисний функціонал, і value для тестів. Це, в принципі, ну, я б сказав, краща ідея. Ну, діплінки мали б тут працювати. Можливо, кілька порад, як почати писати юніт-тести. От, наприклад, у нас проєкт досить старий, дуже великий, і ну, там важко саме почати. Можливо, є якісь от такі загальні поради, крім просто сісти і почати. Крім просто сісти і почати, я б сказав, можна почати дописувати юніт-тести не до старого функціоналу, а до нового. Отак. Тобто, якщо, ну, наприклад, тобто є якийсь дефект. І от цей дефект вилив, закінчиться тим, що певний код винесли в окремий метод. Ну, тобто, зробили якусь категорію або екстеншн. Тоді можна взяти і накрити цю категорію або екстеншн юніт-тестом. Ну, саме метод той. Отак. Ну, зрозуміло. Да, це, да. Ну, я б казав, можна почати з цього. Або просто проглянути, які є категорії. Тобто ми, конкретно в нашому проєкті все починалося з категорій. Тобто ми перше накрили юніт-тест. Ну, тобто те, що швидко і просто покривається, а тоді вже воно розгортається в щось серйозніше. Тобто категорії, бо це, ну, це типу публічні методи, да? Тобто публічний якийсь функціонал, який не треба, наприклад, створювати мені всередині юніт-теста інстанс якогось класу, для ініціалізації якого мені треба ще десяток інших створити, десь ще якісь дані, які, тобто, не готові. Так, тобто моків буде менше, так, тобто не треба якось ініціалізовувати якийсь величезний мок, щоб там метод, а якщо у вас, припустимо, є стрінг, категорія на стрінг, яка, не знаю, парсить стрінг якимось чином. Відповідно, там розділяє його на масив. Тобто можна якось це от об'єднати. Дякую. Я не знаю точно, як воно називається, типу снапшот тестінг. Ну, типу там робляться скріншоти, я так розумію, екранів, і порівнюються саме скріншоти, а немає доступу до окремих елементів. А здається, фейсбучна колись була така. Було щось схоже, але от чесно зі свого, ну, як кажуть, у мене не було сильно досвіду от саме з цим, але з того, що я чув, от знаєте, як ходять слухи, от така відповідь, я вам скажу. Ходять слухи, що це шлях в нікуди. Тому що уявіть собі, ну, якщо ми працюємо на айфоні, і тут обана виходить новий айфон, а у вас всі скріншоти на 5-му S, і тут опа ж виходить десятка, і все, і всі скріншоти треба переробляти. Тобто факт у вас, треба всі експерт-резалти наново робити, і це дуже боляче. Тобто найбільш оптимальний шлях – це через оці X-паси. Наскільки я розумію, є якийсь Java фреймворк, який займається схожим. Тобто automation, ну, саме automation QA з ним працюють. Привет. Спасибо за доклад. У меня не совсем вопрос по поводу снапшот-тестов. Могу немного накинуть.
от того, что у тебя добавится новый девайс, ничего, по сути, не изменится. Ты просто генеришь все для того же старого девайса снапшоты и сравниваешь. Если у тебя новый девайс, ты генеришь для нового девайса, смотришь, отдаешь дизайнеру на верификацию, если там все good, ты считаешь эти дизайны для вот этого телефона как expected на следующие тесты. То есть у тебя, по сути, только один раз дизайнеры либо QC просмотрят картинки и заверят, что с такими данными экраны, собственно, выглядят так, как должны. Так, тут я з вами, ну, генерація, зрозуміло, просто саме порівняння скріншотів, воно якось звучить не дуже, як то кажуть, це серйозно з моєї сторони, мені здається. Ну, зависит от того, что ты собираешься тестировать. Если у тебя Pixel Perfect, то это имеет смысл, что у тебя элементы остались на тех же местах, грубо говоря. Или что у тебя там влазит текст, не влазит текст. И с изменением UI он по-прежнему влазит, допустим. Ну, или выглядит так же, как выглядел, когда ты верстку какую-то менял. Да, до речи, вот у нас, например, аппликуха завязана на мапе, и... Ну, наскільки я розумію, ми зараз не маємо доступу до тайлів, до саме до іміджів, але деколи, ну, було би нам класно це потестити, там, деякі леєри. Саме, ну, це можна тестити на рівні даних, або саме так на рівні скріншотів, мабуть. Там, по-моему, у Fastlane даже есть уже готовые скрипты для этого. То есть ты скамливаешь ему UI-ные тесты с экранами, с какими-то мок-данными, ну просто чтобы отобразилось. И в этом же тесте запускаешь, типа, сделать скриншот. Он потом собирает в себе коллекцию этих картинок, ну и где-то хранит эталон. И следующий твой прогон, он будет просто сравнивать картинки между собой. И в случае, если что-то не смачится, будет тебе говорить. Ну это, ага, в общем, я... как-то работает. У нас, до речі, включений, ну, налаштований Fastlane, треба буде подивитись. Дякую. А ти не пробував писати інтеграційні тести средствами юніт-тестів? Ну, я б сказав, що у нас половина тих тестів, вони отак от і виглядають. Тобто це запит на сторінку, запит на сервер. Так, це по факту інтегрейшн тести. От.